Представляємо вашій увазі авторську статуетку «Герб України Тризуб» із позолотою та срібленням. Характеристики. Матеріал – мармур, позолота та сріблення з черню. Вага – 112 грамів, висота – 16 сантиметрів. Сенс цієї авторської статуетки не потребує особливих пояснень. Це символ нашої країни. Тому скульптура слугуватиме ідеальним подарунком для усіх справжніх патріотів, який ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».